Цікаво, чому сучасні історики замовчують той факт, що поруч з легендарним Максимом Кривоносом воював його син Остап Кривоносенко, теж полковник. Під час походу Кривоноса на Брацлавщину його син керував народним ополченням. І разом з тисячною кіннотою батька і козаками Білоцерківського полку розпочали бій під Махнівкою. Під час штурму містечка полк Остапа Кривоносенка захопив монастир Бернадитів і розпочав облогу замку, які боронили декілька сотень елітних польських воїнів. Хитрістю, виманивши поляків з замку, козаки взяли його приступом, після чого на великий загін Кривоносенка відбив наступ польського війська князя Ярема Вишневецького. Герой битв під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, облоги Львова. Він разом з полковниками Нечаєм і Гладким були противниками зрадницьких дій Хмельницького. Дивно, що в сучасних шкільних підручниках навіть не згадується його ім'я і прізвище. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.